Запрошую до слова голову Комітету з питань промислової політики та підприємництва народного депутата Віктора Галасюка. Шановна Оксана Іванівна, шановні колеги народні депутати, ми бачимо на засіданнях Погоджувальної ради представників громадських організацій. І це дуже добре, і це правильно. Але, на жаль, ми не бачимо на погоджувальних радах представників найбільших об'єднань українських роботодавців, промисловців, інвесторів. Я вважаю, що це велика стратегічна помилка. Тому я звертаюся до керівництва Верховної Ради з пропозицією і наполяганням запрошувати на погоджувальну раду керівництва представників Федерації роботодавців України, Українського союзу промисловців-підприємців, Торгово-промислової палати, Асоціації виробників України. Разом ці об'єднання представляють понад 80% української економіки. Їх підприємства-члени генерують понад 80% ВВП країни. Я думаю, що їх голос має бути чутний в українському парламенті. Щодо законодавчих пріоритетів, пропоную підняти в першу половину дня четверга законопроект 7338 про відновлення кредитування на підконтрольній території зони АТО, а також 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка. Це дуже важливі законопроекти, щоб ми їх прийняли вже цього року в цілому. Також пропоную якомога швидше напрацювати до другого читання, згідно доручення голови парламенту, проект закону «Купуй українське, плати українцям». Цей закон підтримується парламентом, виробниками, яких я щойно перелічив, асоціаціями виробників. Проти нього можуть виступати лише ті, хто хочуть, щоб долар був по 50 гривень. Це не український сценарій. Сьогодні ми критично залежні від імпорту і не тільки при державних закупівлях, тому треба робити ставку на українського виробника і промисловця. Також пропоную, щоб ми невідкладно розглянули ще кілька законопроєктів з промислового пакету реформ. Дозвольте завершити. 30 секунд, будь ласка. Це передусім проект закону 6671 про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який запроваджує ту практику, яка де-факто існує в Сполучених Штатах Америки і в Ізраїлі. Це зняття інвестиційних бар'єрів на вхід в українську економіку. Це дуже важливо зробити. Це проекти законів про інвестиційні стимули для індустріальних парків, прийняття яких дозволить Україні стати конкурентною в порівнянні з Туреччиною, Польщею, іншими країнами, які сьогодні отримують за безцінь нашу. Дякую.